Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 23 червня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз, я вважаю, був вдалим. Хоча зростання не було, був нейтраль, про який я вчора й казав. Тобто, на мій погляд, тут на деякий час буде якась фіксація. Після доволі потужного зростання фіксація, на мій погляд, обов'язкова, принаймні як тут. Тобто декілька днів я бачу тут якісь рівні позиції, тим більше, що ми заходимо у вихідні, коли активність трейдингу та інвестування знижується. Продовжуємо на денному графіку, який вчора я вам показував з індикатором EMA ковзаних ліній. І пам'ятаєте, синя лінія вчора почала рух поверх всіх остальних. І сьогодні вже цей відрив ми бачимо більш потужним. Це може означати зміну тренду, як, наприклад, минулого разу синя лінія пішла нижче всіх і було дійсно зниження, тобто тренд, можливо, зараз змінився. Це саме показує і технічний індикатор, бо це ті ж самі ковзані лінії, осцилятор в нейтральному положенні і загальний індикатор настроїв покупців та продавців у відсотковому відношенні. 4 людини продають біткоін зараз, 7 дивляться збоку і 15 купують біткоін. Такий тренд, звісно, буде тягнути курс наверх. В домінації також все логічно для мене. Зростання курсу біткоін привело до зростання курсу домінації, навіть не курсу, а індексу домінації, і продовжується зниження домінації USDT. USDT переливається в біткоін. А ми завтра перевіримо моє припущення. Відео я буду писати вже з понеділка. Нагадую, ми понеділок починаємо з аналітики на тиждень в горизонтальному форматі. І весь робочий тиждень ви бачите такі відео у форматі смартфона. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться з друзями, підпишіться на мої нові відео. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Варіантів дуже багато. Від простого донату напряму в Приват24, наприклад, заходите в благодійність. Там є і фонди, і притулу, і повернись живим. В будь-який час, будь-яку суму, безпроблемно ви можете допомагати нашим Збройним силам. З вами був Віктор. До зустрічі в понеділок.